Наземна Криворізька авіаметеорологічна станція працює з далекого 1978 року. Сьогодні тут задіяно 23 фахівця. Як зазначає керівництво станції, професія метеоролога рідкісна, вимагає певних специфічних знань і вмінь. Тому всі працівники станції мають спеціальну освіту. А кожні 5 років для актуалізації набутих навичок метеорологи проходять курси підвищення кваліфікації. Крім цього, кожні півроку обов'язково складають заліки з весняно-літньої та осінньо-зимової навігації. Прогнозування погоди починається з ось такого типового метеорологічного майданчика. Тут розташоване спеціальне обладнання, за допомогою якої ведеться спостереження за погодними умовами 8 разів на добу, згідно з усіма правилами і стандартами Всесвітньої метеорологічної організації. На площадке для наблюдения за основными характеристиками погоды расположены приборы для измерения параметров ветра. Температура воздуха измеряется в психрометрических будках. Также там установлены приборы для измерения количества осадков, измерения температуры поверхности почвы, для измерения высоты снега. Показання з приладів обліку щодня знімають співробітники основного пункту спостереження. У цьому центрі вони цілодобово спостерігають за всіма змінами в погоді. За допомогою спеціальних комп'ютерних програм спеціалісти відділу ведуть облік отриманих даних. Технік сидить, контролює, якщо потрібно візуальне наблюдення вносить в програму і відправляє. Спеціально є банки, в яких користувач може брати інформацію оттуда. Так точно, вторая телеграмма отправляется автоматически на вышку, диспетчеру, руководителю полета, синоптикам. На основі даних відділу спостереження фахівців сектору метеорологічних прогнозів складають схематичні метеорологічні мапи, які передають екіпажам літаків. Ґрунтуючись на цих даних, пілоти вибирають найбільш безпечний шлях польоту. Синоптики відзначають, що авіаметеопрогнози більш детальні, ніж ті, що складаються для цивільного населення. Допустим, для посадки самолета нужны определенные минимумы, там высота нижней границы облачности, видимость, какие-то определенные явления, там если это ливневые осадки, то при видимости менее 1000 метров это уже будет опасно при посадке. Те же гололеды, грозы, сейчас идет весенне-летняя навигация, поэтому грозы очень опасны, и не только как разряд молнии, а и связаны с грозовой активностью такие явления, как шквалы, град, сдвиги ветра. Это чисто специализировано для авиации. Криворізька станція – це одна зі 125 метеостанцій України, на яких щодня проводять аналіз погодних умов. Ці дані передаються до Всесвітньої метеорологічної мережі, де і складається достовірна глобальна інформація про погоду.